Бо це вибори в Європарламент, і вони не дуже популярні в нашій країні. Я намагаюся більше читати про це, щоб зрозуміти, що відбувається. Це дійсно важко пояснити, чому люди не йдуть голосувати. Це дуже важливо. Я думаю, що це добре голосувати. Ми можемо вплинути на питання щодо клімату. Тож я використаю свій голос для цього, задля майбутнього. Я думаю, люди не йдуть голосувати, бо певні, що їхній голос ні на що не впливає. Але це не так.